Друга ночі. Вулиця Червоних Зорь. На дорозі кілька десятків таксі, патрульні та поліція охорони. Я сижу на сидінні, вони мене витаскують жорстко, це з іншої сторони мене тягне. Дмитро розповідає, його підрізало авто поліції охорони. Силовики спочатку звинуватили його в порушенні правил дорожнього руху. Потім начебто почали бити. І вони втроєм летять на мене і починають мене бити. Я сів на сидінні, вони ногами починають мене лупасити. Второй відбігає з тої сторони, щоб я не убіжав. Теж мене тягне, а цей з цієї сторони починають мене тягнути. Поліцейські переконують, усе було не так. Їх екіпаж поспішав на виклик, коли зіткнувся на дорозі із агресивним водієм. Зупинивши авто, той нібито кинувся з кулаками на правоохоронців. Та його ніхто не трогав. Діло в тому, що він почав неадекватно вести просто. Відкрились двері в сотруднику поліції, почав пригати на нього, намахиватися, скребляти. Як ви їздите? Ми їхали з включеними мігалками, з включеним поворотом. При цьому на поліцейських ніяких ушкоджень немає. В таксиста навпаки садна, порваний одяг та розбитий телефон. Оторвали рукав. Да. І телефон побили. 8 тисяч телефон за 8 тисяч. Тільки екран поміняв, 4 тисячі дав. Тільки екран поміняв. На підмогу Дмитрові приїхали колеги. Таксисти перекрили вулицю і стежили, аби слідчо-оперативна група вилучила усі докази. Наразі у поліції розпочали кримінальне провадження за статтею «Перевищення повноважень».